цього вечірнього часу. Недільний день Господь створив для слави своєї, для того, щоб діти Божі збиралися перед Його лицем. І сьогодні нам приємно бачити дорогих гостей з Першої Української Церкви. Пройшов якийсь період часу, ми не мали можливості такого спілкування, але сьогодні нам приємно бачити хор, бачити пастора Валентина і всіх, хто прийшов разом для того, щоб в спільності перед Божим лицем поклонятися нашому Господу. Бо навіки Його милосердя, добрий наш Бог, нехай Його ім'я буде прославлено і звеличено. І в цьому місяці ми дякуємо Богові за всі благословення, якими Він нас наділив, що Бог нас благословляє і в цій країні, де ми маємо достаток, де ми маємо все необхідне з Його ласки, і матеріальне, і духовне благословення. І тому ми з вами будемо разом славити ім'я Господнє. Ми зараз помолимося, закличемо Божого благословення на служіння, на слово, яке буде лунати, на спів, на все, що буде перед Божим лицем, щоб було приємною жертвою хвали, щоб ім'я Господа нашого було звеличено. Амінь. Помолимося. Господи, Боже наш, до Тебе в молитві звертаємося і дякуємо Тобі, Господи, що Ти подарував нам іще одну можливість прийти в дім молитви. Цей чудовий вечір Ти дав нам цю нагоду, і ми сьогодні перед Твоїм лицем стоїмо, вихваляємо, величаємо ім'я Твоє святе, що Ти є добрий Бог, що Ти є милуючий і люблячий Господь. Ти про нас дбаєш, Ти нас благословляєш і оберігаєш нас, і даєш нам приємні можливості спільності перед Твоїм лицем. Господи, я дякую Тобі, що в цей вечір друзі наші, брати і сестри, відвідали нашу церкву, і ми маємо цю спільність перед Тобою, Господи, і хочемо, щоб наша хвала полинула до престолу благодаті, до того місця, де Ти сидиш, Господи, Ти перебуваєш в славі ангелів і дійсно в співах, в прославленні, Господи. І ми віримо, що Ти будеш серед нас присутній цей вечір, нас поблагословиш. І ми просимо, щоб особлива Твоя благодать була на кожному серці. Поблагослови цей чудовий хор, який буде співати хвалу, поблагослови слово, яке буде лунати, поблагослови наші молитви, і все нехай буде приємною жертвою хвали Твоєму святому імені. Поблагослови нас всіх. І будь за все прославлений, возвеличений Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ми зараз вислухаємо чудовий спів хору, який буде звеличувати ім'я нашого Господа. Просимо, дорогі гості. Слава і хвалу, Бога, стань ти,
Бо дійсно наш Господь достойний слави. Давайте ми залишимося на наших ногах і ще разом, долучившись до цього чудового співу, заспіваємо загальну пісню. Займайте ваші місця, і зараз брат закличе нас до спільної молитви. Просимо, брат Олег. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що це один із днів, який війде в історію. Взагалі, кожний день війде в історію, але цей особливий. Особливий тим, що дві церкви, вони мають якісь спільні стосунки. Особливий тим, що дві церкви, українські церкви, які виросли на чужій землі, вони мають спільні стосунки у хвалі Небесного Отця. Я думаю, що ми не тільки тут хвалимо Бога. Я думаю, що наша задача є іншою. Прийти в церкву, прославити Бога – це добре. Але я думаю, набагато більше віде слави тої, коли ми робимо цю славу поза церквою, поза межами, коли ми не бачимо один одного, коли ми на самоті з людьми, які оточують нас, і неважливо, де вони, сусіди, які живуть біля нас, наші домашні, чи наші люди, з якими ми працюємо, чи люди, з якими ми просто зустрічаємося на дорогах життя. Чи віддаємо ми тоді славу Богу? Чи віддаємо ми Богу славу тоді,
коли люди приходять до нас з якимись запитаннями, а ми, можливо, червоніємо, стидаємося сказати правду про Божу велич. Я пригадую одну історію, яка сталася з одним із пасторів. Його призначили пастором в одну велику церкву, мега-церкву. Церква мала десь біля 10 тисяч членів. І от він мав прийти і прийняти в цей день служіння в церкві. Він прийшов раніше, чи обично, переодівся в одежу бомжа і ходив біля церкви. Люди заходили в церкву, і ніхто не звертав на нього уваги. Кілька чоловік поздоровалися, ще до кількох він прийшов з протягнутою рукою, попросив на хліб, попросив якусь мелоч, ті пожали плечами і зайшли в церкву. Прийшов час до служіння, він зайшов в церкву і пішов наперед, сів в передніх рядах. До нього ввічливо підійшли ашери і попросили його перейти назад, так як тут місця зайняті. Він послушно піднявся і сів ззаді. Прекрасне служіння, прекрасна слава Богу. Ну, здається, нічого не можна, до чого не можна придертися. Уявіть собі, майже 10-тисячна церква. Скільки там було слави, скільки було хвали, молитви, все. Все як в нас, тільки набагато більше. І от настав час, коли мала прозвучати проповідь пастора, який далі поведе церкву. І вийшов один із керівників і запросив пастора до служіння. Із заднього ряду піднявся бомж, прийшов наперед, став за кафедру. І уявіть собі думки людей, які бачили цю людину, яка ходила біля церкви. З якими, можливо, вони здоровалися, а він здоровався, вони відверталися. Хтось опустив очі з стида, хтось молився, хтось плакав. Він прочитав слово і сказав: «Я бачу зібрання людей, але я не бачу церкви. Я не бачу церкви Господа Ісуса Христа». І з тим розпустив церкву. Місце Святого Письма, яке я бажаю прочитати для нас, записане в Євангелії від Матвія, 5 розділ, 13-14 вірш. «Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Непридатна вона ні на що, хіба щоб на двір була висипана, потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть, що на верхів'ях гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отож, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небі». Щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця, дозвольте перефразувати останнє місце, нашого, мого і вашого, той, що на небі. Наше життя не тут, не в церкві. Наше життя там. Тут Бог насищає нас. І нам потрібно йти туди, для того, щоб там славити Бога. Щоб бути дійсно церквою, яка несе сіль в світ, щоб осолювати світ. Я не стану розвивати далі тему, що таке сіль. Кожна хазяйка знає. І не треба насолити, щоб ми не солили ось тут, а солили там, за межами. Тут солить Дух Святий. Тут Він нас пересолює. Тут Він дає цю ізюмінку нам, щоб ми були дійсно чистими, і дає нам в наше серце стільки, скільки потрібно, щоб ми йшли і солили цей світ. Ось цими словами я хочу вас запросити до молитви, щоб ми могли стати перед Отцем, попросити сили і наснаги,
для того, щоб в цьому світі бути добрим світлом, добрими світильниками, доброю сілю для слави Господа. Амінь. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Дякую тобі, Господь, за Твого представлення Пресвятий. Це недільний день благословення, Господи. Дякую за милість і ласку Твою. За те, що, Господи, ми думаємо молитви. Слухаємо Пресвяте Слово, прославляємо Пресвяте Величчя, Господи, великий добрий день. Дякую за прощення гріхів, за милість Твою подивляю, яка була нам платформа життя, за охорону життя нашого, Господи. За милість спокій в нашій країні і в серцях наших, Господи. Просто Твоєї милості, Твоєї присутності тут на місці цьому, Господи. Ти будь серед нас, благослови це служіння, і нашу хворобу благослови, Господи, цю програму служіння, проповідь Твого Святого Слова. А серця наші наповнюються тим хлібом небесним, вічним, Господи, щоб ми, йдучи в світ, йдучи до життя на роботах наших, бачили, прославляли Тебе, щоб люди бачили наші добрі діла, щоб бачили світло, бо є в нас, Господи, щоб ми дійсно були тим світлом. Це так важливо для нашого життя тут, Господи, тому що ми йдемо до вічності. Всі ми хочемо спастися, всі ми хочемо вічності. Дай нам розуміння, дай нам твій страх, хай твоя свята, свята велич буде серед нас, пробоя серед нас. Почуй молитви наші в цей час. І хай об'єднує нас твоя свята любов у всі віки на вічні. Амінь. Амінь. Крий Господь, я також тобі дякую за цей вічний час, що ти ще раз з'явив мені свій перед. Переді мною, Господь, що я можу бути на цьому місці, славити твої стилі вічні дня. Я тобі прошу також і за всіх нас, Господи, благословіться служінням, благослови служителів у нас концерті, благослови Слово Твоє, яке ще буде проповідуватися, а за все про них повинні дякую наш вічний Бог. Амінь. Амінь. Великий і вічний Бог, схиляюся перед Тобою в зборі святих, у церкві Твоїй, улюблені, яку Ти збудував ворота пекельні і не здолали, і не здолають. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти вибрав нас для вічного життя, що ти оправдав нас, Господь, що ти є добрим тим прикладом, який прийшов на цю землю, мав усі земні переживання. Ти, Господи, був гнаний, але, Господь, ти був до кінця вірний. Волю Отця виконав, Господь, і спас нас для вічного життя. Я дякую і поклоняюся тобі, і прошу тебе, Господь, допоможи мені особисто, через мене, щоб було прославлені не святе Твоє ім'я. Господь, я прошу Тебе у цей вечірній час поблагослови це зібрання. Нехай воно буде для слави імені Твого і для наповнення наших сердець. Тобі слава і поклін. Величаємо і славимо Тебе. Любимо Тебе, чекаємо Тебе. Надіємось на Тебе, нашого Господа і Творця. Тобі слава і поклін. Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Амінь. Мій царю Боже, я також хочу помолитися і подякувати тобі за ще один прожитий день в моєму житті. Я дякую тобі за чудову осінь, яку ти післав в нашій країні. Я дякую тобі, Господи, за Слово Боже, що проповідується. Я дякую, Господи, за тих ангелів, яких ще святих приходять на цю землю, щоб наповнити молитвами народу Твого. Поможи, Боже, нам не мовчати, а прославляти тебе. Бо ти хочеш, Господи, цієї хвали. Бо як не хотіли мати тебе в розумі, то ти їм дав перевернений розум. Боже, поможи нам завжди прославляти тебе, щоб ти не прогнівався на нас. Благослови наше зібрання, кожного присутнього, молить, благослови. Дякуємо тобі, що ми маємо дорогих в нашому серцю братів і сестер по цілій кулі і в цім місті. Хвала тобі, поклоняй, честь тобі, слава Отцю, Сину, Дусі Святі. Амінь. Амінь. Слави достойний Господь і Бог мій, я в цих хвилинах не менше дітей твоїх разом з церквою, з дітьми твоїми, стою перед тобою, приношу тобі славу і подяку за милість твою ще до нас. Що рука твоя не отяжеліла, що рука твоя посилає все необхідне в нашому житті, що рука твоя посилає і хліб духовний для того, щоб ми провіряли наше життя. Господи, я каюсь перед тобою. Я не завжди являюся сіллю, не завжди являюся світлом, не завжди являюся тим світильником, який світить в темному місці. Прошу тебе, Господи, прости. Я прошу тебе, Господи, наповни мене сьогодні Духом своїм святим, щоб вийшовши з цього місця, я міг прославляти ім'я Твоє і розказувати про Твою велич. Благослови кожного із нас. Благослови, Господи, наш, щоб ми не вийшли звідси з пустими, серцями, що все це, що Ти скажеш, ми могли понести і використати в житті.
Господи, не нам, імені Твоєму, за все хваліться честь і слава нашому Богу Отцю. Амінь. Амінь. Отже, брати і сестри, друзі дорогі, всі, хто прийшли в дім молитви, якщо ви трошки опізнилися, я хочу вам нагадати, що в нас є сьогодні наші дорогі гості з Першої Української Баптистської Церкви, хор і їхній відповідальний служитель разом з ними. Я думаю, що і серед нас в залі є брати і сестри, які є з цієї церкви. Нам приємно вас всіх бачити і вітати. І ми будемо молитися, що Господь поблагословив всю програму, яку ви приготували. Ми могли разом прославити нашого Господа. Тому Божих вам благословень. Просимо. Достатку я не буду, бо всі ти.
джерела, воду я п'ю щодня, хлібом небесним підкріпляєш ти душу мою. Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох збувається єдине вірне Боже. Ми судимо за поглядом очей, за розумом, на жаль, недосконалим. Сьогодні в серці кращий той, ніж цей, а щось не так, то завтра й помінялись. Такі ми люди. І тому Господь не нам віддав вирішувати долі. Він каже хмарці, мимо не проходь, вона напоїть удовиці поле. Він зглянеться на сльози сироти і дасть їй пару краще, ніж багатих, в яку з низин не опустився б ти, Бог владний звідусіль тебе підняти». Був смертний вирок Йосипу братів, а Бог сказав понад усе повищу. І Бог був з ним, поки він все терпів, і сил давав, ніхто його не знищив. А день настав, змінилося усе, за Божим словом Йосип став до влади. І на спасіння обернулось це тим, що про нього злу складали раду. Господнім дітям треба на землі в своїм житті терпіння сповнити чашу. Хай люди роблять рішення свої, але від Бога буде доля наша. Лиш серед болю, труднощів, спокус завжди про те нам треба пам'ятати, що це стежина, що пройшов Ісус. Це Він з низин виводить нас до неба. Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити будуть,
та з висновків і рішень багатьох збивається єдине вірне Боже. Амінь. Тяжко жити без Христа одному. Одному без Христа неможливо. Ворог дім перетворить в тюрму чи пошле катастрофу жахливу. Тяжко жити одному без Христа. Одному без Спасителя страшно. Суєта, гіркота, пустота. Уяви і по тілу мурашки.
Конструюючи в мріях і снах із зневіри повітряний замок, ти у морі людей одинак. Ти вчиняєш на праведність замах. Ну, а як помирати без Христа? Ти жартуєш іще безшабашно, що там пекло, мовляв, пустота. Ти бравуєш, а жить тобі страшно. Можна благо докупи збирати, можна навіть добро заподіяти, та не дай тобі Бог помирати без Христа, без вінця, без надії. А з'явитись на праведний суд легкодухим в гріхах, одиноким, там багатства твої не спасуть. Вся неправда там вилізе боком. Все знаходиться в Божих руках. Без Христа все криве і фальшиве. Можна жити без нього в віках. Та спастись без Христа неможливо. Амінь. Якщо, друже, ти знаєш Ісуса вже про те, що любить Він тебе, тож нікого більш не треба вже тобі шляхом життя. Найкращий друг, він тобі, за тебе він страждав, щоб тебе спасти, тож нікого більш не треба вже тобі шляхом життя. Що бачиш ти, важко йти до мети, втомився ти, креста нести, але Божий син поруч іде завжди, він знає, як тобі помогти. Найкращий друг, він тобі, за тебе він страждав, щоб тебе спасти, тож нікого більш не треба вже тобі шляхом життя. Найкращий друг, він тобі, за тебе він страждав, щоб тебе спасти, тож нікого більш не треба вже тобі шляхом життя.
Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, що кожен із нас, ось тут сидячи в цьому домі молитви, нам приємно чути чудові співи. Я думаю, що в такому складі не всім би нам вдалося піти в церкву першу українську, щоб послухати родину Трачів, чи, можливо, декламування Володимира Матвійчука, чи когось іншого з добре знайомих нам братів і сестер. А тут ми маємо таку спільність перед Божим лицем, тому я дякую Богу за те, що це стало можливим, тому що у нас є один небесний Батько. Він нас любить, ми йдемо до одного неба. Чи не так? Правда ж так? Тому нам приємно бути в спільності перед Божим лицем, тому я заохочую, щоб ми могли долучитися разом до цього чудового хору і разом заспівати пісню номер 460 «Твердо я вірю, мій любий спас». Давайте станемо і поклонимося Господу. Свідчуваю турботу
Слава Ісусу Христу! Велике вітання від нашої першої української церкви. Всі передавали щире вітання і приємно, що ми можемо мати з вами цю спільність і разом читати Слово Господнє, разом молитися і разом дякувати Богові за ті благословіння, які Бог подарував нам. І моє бажання з вами поділитися деякими текстами Слова Божого, порозважати над тим, що Господь говорить для нас сьогодні, і як важливо, щоб ми при любих наших обставинах нашого життя робили цей правильний вибір в нашому житті, і щоб ми могли бути вдячними Богові завжди за те, що Він дарує нам, і за те, що відбувається в нас. І хотів би прочитати книгу Ісуса Навина, 24 розділ, з 15-го вірша, слідуючі слова. «А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити». Чи богам, яким служили ваші батьки, що на тому боці річки, то чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї? А я та дім мій будемо служити Господеві. І відповів народ та й сказав, борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Ці слова були записані багато тисяч років тому назад, але сьогодні вони є актуальними для нас. Ці слова є важливими тим, що в нашому житті, хочемо цього чи ні, але постійно стає вибір, як нам поступити, що нам зробити. Що нам одягнути, що нам взяти, що нам купити, що придбати і тому подібне. Ми постійно вибираємо щось. Ми постійно робимо той чи інший вибір, і багато речей залежить від того, для чого це використати нам потрібно, і як ми будемо це використовувати потім, і як воно може допомогти нам. Ви знаєте, вибір – це не зовсім є легкий шлях, але Слово Господнє говорить, наскільки важливо правильно мати цей вибір в своєму житті. Коли ми читаємо цю книгу Ісуса Навина, ми бачимо цей молодий чоловік, який почав працювати після Мойсея, почав вести цей великий народ Божий, вводити в ці землі обіцяні, які Господь подарував їм, і перед ним став великий вибір. Сказати цим людям, навчити їх і показати їм правильну цю мету в слідуванні за Господом. Для нього було велике бажання, щоб ці люди могли зрозуміти живого реального Бога. Ви знаєте, цей чоловік вже став тоді надзвичайно відомим, коли з 12 людей він і ще один, Халев, сказав, що ні, з Богом ми зможемо перемогти той народ і зайти туди, тому що Господь нам допоможе і буде з нами. Знаєте, 10 чоловік сказали, ми не зможемо цього зробити. Тільки двоє людей повірили, що Господь є сильний. І серед них був цей Ісус Навин. І сьогодні, коли ми читаємо цей текст, Слово Боже говорить, а якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому служити. Чи тим богам, яким батьки служили? Чи тим богам, серед яких сьогодні цей народ знаходиться? Чи будете служити живому, реальному Богові? Біблія каже, а я та дім мій будемо служити Господеві. І відповів народ та й сказав, борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Напевно, сьогодні запитає дехто з нас, ну немає сьогодні цих богів, яким служили ті люди. Ну немає тих ідолів, яким служили колись ті далекі люди, про які говорить Слово Боже. Немає вже тих речей, які відбувалися в той час. Але, дорогі друзі, молодь, діти, дорогі друзі, сьогодні Біблія говорить про те, що жодна річ, кожна річ, яку ми любимо більше як Бога, вона стає тим ідолом, якому починає людина служити.
Сьогодні молодий юнак чи дівчина, вона практично не в змозі розстатися своїм телефоном. Чи може стати він цим ідолом для нього? Може стати. Чи може щось інше стати? Може так, тому що коли наше серце прив'язується більше до цих речей, ніж до Бога, це починає набувати і ставати цим ідолом для нас з вами. Слово Господнє застерігає і говорить про те, наскільки правильно поставити цей пріоритет в своєму житті. Наскільки правильно вибрати те, на що потрібно покладати свою надію і кому віддавати, і на кого, і кому служити, і кому віддавати цю хвалу і подяку. Ісус Навин зробив цей вибір в своєму житті, і Він сказав, а я й дім мій будемо служити Господеві. Що хочуть вибрати ті люди, Він поставив перед ними запитання. Але в той же час Він дав їм цю відповідь, кому хоче особисто Він служити. Слово Господнє говорить нам про те, що коли ми покладаємо свою надію на Господа, коли ми відкриваємо своє серце, Господь дає це благословіння, Господь наповнює наше серце радістю, Його присутністю. Ми маємо цю силу долати ті перешкоди і слідувати за Господом. До наших днів прийшла зі сторінок ще далекого Риму, коли були ці великі війська, римські війська, легіони, і ті легіонери, які служили в цих військах, і, звичайно, коли після Ісуса Христа, коли Він вже відійшов з цієї землі, багато хто з тих людей, молодих воїнів, вояків, вони також повірили в Бога і почали служити Йому. Але це дуже жорстко присікалося в римській армії. І ось один із центуріонів, він сказав так, перед вами стоїть вибір. Він зібрав цих 40 молодих вояків, чоловік зі свого легіону, і каже, перед вами вибір. Або ви відмовляєтесь від Христа, якому ви служите, і ви будете мати все, і далі служити Римській імперії, і у вас буде добре і гарне майбутнє. Або ви робите той вибір ваш, який ви хочете, і тоді ви будете нести покарання. Ви знаєте, перед тими молодими юнаками стояв вибір. Їх привели на велику територію, це була зима, це було замерзше озеро, в якому прорубали велику ополонку, їх туди завели в ту воду холодну, і сказали, ви будете залишатися там доти, поки ви не зміните своє ставлення до вашого рішення. Якщо ви тільки кажете, що ви відрікаєтесь від Бога, ось тут розпалений вогонь, ось тут теплі шкури, ось тут є їжа гаряча, ось тут є все, що для вас потрібно, ваш вибір. Ви знаєте, ці молоді юнаки, вони стали разом, і вони стояли, просили Бога благословіння і молилися до Господа. Вони починали співати, вони підтримували один одного, холод пробирався, і ті люди починали втрачати свідомість і починали замерзати. Ви знаєте, цей солдат, який дивився на них, він не міг витримати тої картини. Він, дивлячись на те, що пройшло досить багато часу, але ці люди не хотіли змінити своє ставлення до Господа. Вони не хотіли вийти на ту землю, там, де вогонь, і там грітися, сидіти коло того вогнища. Вони, кажуть, залишалися там далі мерзнути, але бути вірним Богові. Ви знаєте, цей їхній полководець, цей начальник, він не витримав. Він пішов, став разом з ними і каже, я також хочу служити тому Богові, якого ви знаєте. Ви знаєте, Римська імперія поклонялася багатьом богам. Римська імперія знала дуже багато богів, але в той же час вони відкидали як одного живого, реального Бога, Ісуса Христа. І для них було незрозумілим, чому ці люди так тримаються за того Бога. Але ці люди дуже добре знали, тому що в їхньому житті була ця переміна. Ви знаєте, вибір, дорогі друзі, сьогодні є за кожної хвилини і кожного часу в нас з вами. Ви можете бути на роботі, вам потрібно зробити вибір, як вам правильно сказати, чи повестися з тими чи іншими людьми. Ви можете бути вдома, вас ніхто не бачить, і вам треба зробити правильний вибір, чи можна це зробити, чи сказати, чи як себе повести. Ви знаєте, в школі ви можете також мати цей вибір, як вам повести себе з вашими друзями, знайомими. Ви знаєте, не просто сьогодні сказати «я християнин», не просто сьогодні сказати «я вірю зовсім по-іншому, як вірите ви». Знаєте, не просто сьогодні сказати в школі, що, ви знаєте, я проти тих речей, які сьогодні політика піднімається в нашій країні і те, що відбувається сьогодні. Ви знаєте, це є вибір нашого слідування за Господом. Це є вибір той, який людина робить, і Господь дає це благословіння.
Давайте ми подивимося на ці декілька текстів, і Слово Господнє дає нам надзвичайно важливі істини, які би я хотів підкреслити для нас з вами, щоб ми могли порозважати над ними. Найперше важливе рішення – це те, що потрібно прийняти певне рішення. Для тих людей потрібно було вирішити, кому служити. Чи служити тим богам, чи йти за тим Богом, якого проповідував Ісус Навин, якого проповідував Мойсей, про якого чуда, яких вони бачили там, і робити те, що робив Господь, чи, можливо, дивлячись на тих аморейських богів і служити їм. Для них потрібно було певна дія, певне рішення. І Біблія говорить нам про це. «Жоден раб не може служити двом панам, каже Слово Боже, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові й мамоні служити, говорить Слово Господнє». Людина не може служити двом панам. Людина не може служити двом богам. Людина не може бути віруючою і невіруючою. Людина не може бути віруючою і атеїстом в той же час. Людина не може бути віруючою в церкві, а не віруючою там серед друзів своїх, де ми знаходимось. Людина не може так поступати, тому що Біблія говорить, або одного полюбить, а другого зненавидить. Тому Слово Господнє говорить нам про це певне рішення, яке ми повинні прийняти в своєму житті. Якщо ми служимо Богу, ми повинні служити твердо і впевнено і слідувати за Господом. Ісая говорить 55 розділ, 6 вірш. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько», каже Слово Господнє. Ви знаєте, настане той час, коли людина буде шукати Бога, а не зможе знайти Його. Людина буде шукати можливість прославити Господа, віддати хвалу Йому, але не буде можливості, вже то і в нас. Як важливо, дорогі друзі, щоб ми могли цінувати тим часом, який Бог нам дарує. Як важливо, щоб ми могли дорожити кожною хвилиною, яка є в наших руках, в наших, коли ми маємо цю можливість сьогодні і тим чином виконувати це, тому що вже інший час, інша хвилина, вона є не в нашій владі, і ми не в силі вже контролювати або робити щось. Тому як надзвичайно важливо прийняти це правильне рішення в своєму житті. Ви знаєте, зверніть, будь ласка, увагу на приклад Гедеона, що зробив Гедеон. Молодий юнак, який любив Бога, який служив Богові. Слово Боже каже про нього так, Суддів 6 розділ 15 вірш. «І відказав йому Гедеон, о Господи, мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого. І сказав йому Господь, але я буду з тобою, і ти поб'єш мідян, як одного чоловіка». Один цікавий секрет Господь говорить в цих словах. Каже, і сказав йому Господь що? Хто буде з Гедеоном? Він сказав, я буду з тобою. Я буду з тобою там, куди ти підеш і те, що ти будеш робити. Ви знаєте, коли ми вибираємо цей шлях в слідуванні за Господом, Господь говорить, я буду з тобою. Знаєте, коли ми беремо цей шлях іти за Богом, говорити про Бога, проповідувати про Господа, Господь не залишить нас, Він буде давати нам цю силу протистояти тим різним недобрим речам, і Господь буде давати нам цю силу це робити. І Гедеон говорив про це, Господи, я найменший, в моєму домі є найменшим, в мене людей саме є найменше, що я можу зробити. Але Господь каже, не бійся, але я буду з тобою. Як важливо, дорогі друзі, коли ми віримо в те, що говорить Слово Господнє. Як важливо, коли ми розуміємо, приймаємо це всім своїм серцем і розуміємо те, що Господь не залишить нас з вами, а те, що Господь дає цю обіцянку і Він виконує її. В багатьох інших текстах Слова Божого можна знайти, коли ми невірні, каже Біблія, то хто? Він залишається вірним. Коли ми невірні, але Господь залишається вірним. Коли ми не виконуємо щось, але Господь те, що пообіцяв, Він це виконує, каже Біблія. Ви знаєте, Господь, заключаючи завіт з Авраамом, Він мав по ідеї взяти Авраама за руку і пройти між тими
битими тими тваринами, які були розсічені навпіл, одна частина і друга лежала обіч дороги. Ви знаєте, це була традиція тогочасна, щоб заключити завіт, якісь два бізнесмена на той час, вони брались за руки, рубали цих декілька тварин, проходили між ними і казали, якщо я не виконаю того завіта, який я складаю з тобою, хай мені буде так, як цим тваринам. Вони говорили один одному це. Ці двоє людей обіцяли, що вони будуть вірні тим словам, які вони сказали, і вони будуть виконувати їх. Але чи ви звертали увагу на ту історію, в якій записано це? Біблія говорить про те, що Господь сказав Аврааму приготувати все. Але чи взяв він за руку і пройшов з ним там? Біблія говорить, що Господь сам пройшов і склав заповіт з Авраамом. Авраама там не було, він не брав за руку, його не проводив. Він не брав з нього тої обіцянки, тої вірності, тому що він розумів, що прийде той час, що цей народ відступить від нього. Прийде той час, що цей народ буде робити зовсім протилежне те, що Господь хотів бачити в них. Але Господь залишається вірним тим істинам, про які говорить Слово Боже і Біблія сьогодні для нас. Коли ми роздумуємо над цим, ми бачимо, що ми повинні прийняти це рішення. Ми повинні бути вірними Богові. Ми повинні прийняти це рішення служити Господеві. Ми повинні прийняти це рішення говорити іншим про Бога. Дякувати Богові при любих обставинах нашого життя. І це є велике благословіння для нас з вами. Коли ми читаємо Слово Господнє, ми бачимо, що вибір був в перших людей. Це був ковчег, побудований Йоною. Ноєм, побудований Ноєм. І ми бачимо те, що відбулося там, коли ці люди побачили це будівництво, перед ними став вибір, чи заходити туди, чи ні. І вони розуміли, і насміхалися, і жартували з того чоловіка. Але прийшов час. Прийшов час розплати, і ці люди плакали. І вони були надзвичайно вражені тим, що вони не скористалися цією можливістю. Біблія дає нам сьогодні цей вибір і дає цей правильний шлях слідування за Господом. Але чи ми приймаємо це правильне рішення в слідуванні за Богом і роблячи ті моменти, про які говорить Біблія? Якось я пригадую одну історію про двох друзів, які з дитинства були в одній церкві, які з дитинства були в одній недільній школі, чуєте, хлопчики, які з дитинства були в одній недільній школі, разом слухали Слово Боже, разом слухали своїх вчителів. Знаєте, вони виросли двоє. Один став проповідником, а другий став на зовсім недобрий шлях. Ви знаєте, цей чоловік, який став проповідником, приїхав до тюрми і там проповідував Слово Боже. І вийшов один чоловік і каже, дозвольте мені його представити. Він каже, це мій друг, з яким ми разом були в одній церкві, де ми разом були в одній недільній школі. Але, каже, сьогодні він проповідує Слово Боже, а я сьогодні сижу тут. Вибір людини, вибір в слідуванні за Господом. Що впливає на те, який зробити правильний вибір в нашому житті, дорогі друзі? Як важливо, щоб ми могли розуміти і пам'ятати. Як важливо, щоб ми могли відкривати своє серце і приймати ті істини, коли Слово Господнє торкається нас. Тому що прийде той час, коли Господь запитає нас, що ми робили, як ми поступали. Слідуючий важливий момент, про який говорить Біблія, це зробити цей вибір, а потім потрібно почати рухатись або діяти, або робити конкретні кроки для того, щоб це виконати. Коли ми дивимося на Гедеона, Гедеон бере своїх людей, він знищує жертівника Ваалу. Він вирубує те дерево, він знищує все. Він забирає все те нечисте, яке було там і чому служили ці люди, і починає робити певні кроки. І взяв Гедеон 10 людей зі своїх рабів і зробив, як говорив до нього Господь. І сталося через те, що боявся дому батька свого та людей того міста, щоб робити вдень, то зробив уночі. Прийшов вночі і зруйнував того жертівника, де поклонялися тим різним богам, а не живому реальному Богові. Ви знаєте, що відбулося тоді? Ці люди, вставши, вони знайшли, хто це зробив, і хотіли покарати його. Але в Гедеона був дуже розумний батько, який сказав, якщо це Бог, якого він знищив, то хай він сам за себе заступиться.
Хай він сам за себе заступиться, і хай він сам покарає його. Хто ви такі, що ви повинні заступатися за тих богів? Дія була певна зроблена, і це принесло певний результат. Ви знаєте, коли ми роздумуємо над цими речами, ми бачимо досягнення цієї сили, досягнення цієї цілі, яка була стояла перед Гідеоном. І коли ми розважаємо над цим, ми бачимо, що відбулося. Знаєте, якось, можливо, хтось старший, вже, напевно, з молодших, мало хто пам'ятає, але була така дуже такий відомий твір український, написав його Панас Мирний. «Хіба ревуть воли, як ясла повні?» Так воно називається, цей твір. Він цікавий був тим, що один із цих персонажів, він ніше, ну, герой, головний герой цієї книги, якого фамілія була Чіпка, це був молодий юнак. Ви знаєте, він став на погану дорогу. Він став на той шлях, який він почав робити дуже недобрий. І цей автор цього твору, він задається питанням, чому цей юнак почав це робити. Він задає питання і починає виясняти, чому, що привело цього чоловіка до цих речей. Ви знаєте, там згадується батько, його поведінка була не дуже добра. Те, що вплинуло як на сина, на ті відносини, на все інше. Ви знаєте, там згадується те, що йому дали цей кусок землі, потім цю землю забрали в нього якимось підступним чином. І цей хлопчина починав все більше і більше озлоблюватись. Ви знаєте, його вибрали, каже ця історія, в земську управу, потім через деякий час йому кажуть, ні, ти не можеш тут бути. Ви знаєте, він, цей автор починає проглядати всі ці речі, він каже, що вплинуло на його характер, на ті зміни, ті посторонні речі, які є навколо нас. Ви знаєте, коли я роздумував над цим, я зробив для себе інший висновок. Тому що Біблія говорить лукаве серце чоловіка. Біблія говорить про те, що людина без Бога, вона не має сили протистояти тим недобрим речам. Знаєте, людина без Бога, вона готова робити багато недобрих речей. Людина без Бога, вона не має цієї цілі, не має цього бачення. Людина без Бога, вона не має цієї можливості контролювати і зупинити себе на тих чи інших речах. Знаєте, Слово Господнє сьогодні застерігає нас, щоб ми могли переглядати наші серця, щоб ми могли розважати над тим, щоб ми могли постійно перебувати в Слові Божому, щоб ми могли перебувати в молитві, в читанні, досліджувати і працювати над тим, щоб ми могли зростати духовно і слідувані за Господом. Знаєте, коли ми розважаємо над цими речами, ми бачимо, яка ціль була для цього молодого юнака, для Гідеона. Біблія говорить, і засурмили 300 сурм, а Господь обернув меча одного на одного та на весь табір. І табір побіг аж до Бет-Гетаїта, до Церети, аж до Сафат Авел-Мехала при Табаті, каже Слово Господнє. Ви знаєте, це велике багатотисячне військо, яке прийшло воювати з Ізраїлем проти тих декілька десятків тисяч військ, добре озброєних людей, вийшло всього 300 цих чоловіків, юнаків, трошки старших людей. Більше того, ці люди вийшли навіть без зброї. Вони мали глека, великого глечика, в якому воду носили чи щось інше наливали, і вони мали цього смолоскипа, який горів. Здавалося, по нашим міркам, з чим ви йдете воювати з тими 10-тисячним військом, які мають добру зброю, гарно вміють воювати, вже не одну країну завоювали? З чим ви йдете проти тих людей? Як ви думаєте воювати з глечиком і з тим смолоскипом? Але Господь сказав, зробіть так, і ці люди так зробили. Знаєте, коли вони одночасно, в час темряви розбили ці глечики, підняли ці смолоскипи, то щось сталося недобре з тими людьми. Біблія каже, що ці люди почали вбивати один одного. Настільки вони налякалися і казали, що прийшло ізраїльське військо, яке нас з усіх сторін окружило. Як важливо, дорогі друзі, коли ми довіряємо Богові, тоді Господь стає з нами, Він слідує, дає це благословіння і дає цю можливість протистояти. Знаєте, коли ми розважаємо над цими речами, ми розуміємо, як важливо,
Коли ми довіряємо Богові, то Господь є сильний благословити й нас, коли ми говоримо ті важливі істини іншим і ділимося з іншими про те, що Господь зробив в нашому житті. Каже слово Господнє, бо, каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння, каже слово Господнє, 2 Коринтян, 6 розділ, 2 вірш. Яким шляхом підеш ти сьогодні, дорогий друже? Який вибір сьогодні ти зробиш в своєму житті? Яким шляхом хочеш ти сьогодні слідувати? Від цього рішення буде залежати твоє майбутнє. Від цього рішення буде залежати те, де ти будеш тоді, коли ти відійдеш з цієї землі. Від цього рішення буде залежати те, коли Господь буде давати це благословіння для нас. Кому будемо служити ми? І кому будемо віддавати славу? І Біблія говорить, що тільки цієї слави достойний один Господь, який є на небі. Як важливо, дорогі друзі, коли ми сьогодні, розважаючи над цими словами, ми можемо бути вдячними Богові за все, що Він зробив в нашому житті. Як важливо, що ми можемо бути вдячними Йому за те, що Він прийшов на цю землю, за те, що Він віддав себе в жертву на спасіння нас з вами, за те, що ми сьогодні маємо цю надію на життя вічне. Тому що якщо би не Господь, то ми б не мали цієї спільності. Якщо би не Господь, то ми не знаємо, де ми могли б бути з вами. Якщо би не Господь, то що би відбулося в нашому житті? Тому як важливо, дорогі друзі, бути вдячним Богові при всіх обставинах нашого життя. Як важливо розуміти той вибір, який ми робимо в нашому житті. Як важливо розуміти те правильне рішення, від чого буде залежати. Тому як важливо сьогодні пам'ятати про те, багато молодих людей сьогодні використовують браслети, да, там як написано по-англійськи, що би Христос зробив на моєму місці, чи що би зробив Христос. Це дуже гарне запитання, це дуже гарний тест, коли ми беремо щось, чи робимо якусь річ, ми можемо згадати ці слова, а що би зробив Христос? Чи це приємно йому, що я це буду робити, чи це йому зовсім неприємно? Ви знаєте, як важливо, щоб ми могли перевіряти себе і розважати над цим. Коли ми прийняли це правильне рішення, і коли ми почали слідувати за Богом, коли ми почали робити певні кроки, від Гедеона вимагалося послухати те, що Бог сказав, і зробити те, що Господь йому говорив, і він зробив. І ціль була досягнена, перемога була за ними. І це велике багатотисячне військо, воно було зруйноване цією невеликою групкою тих людей. Господь є сильний сьогодні, і Господь є сильний допомагати і руйнувати різні ті перешкоди і труднощі, які можуть бути в нашому житті. Тому нехай Господь допоможе нам покладатися лише на Нього і бути вдячними Йому. Йому нехай буде хвала і подяка. Амінь. Помолимось. Амінь. Господи Боже Небесний, я теж підношу голос до Тебе і дякую Тобі, що Ти є великий і любящий наш Бог, наш Творець і Спаситель наш. Дякую Тобі, Господи, за сьогоднішній день, Господи, за всі благословення в цей день. Дякую, Господи, що Ти по-особливому благословляєш нас, даєш нам все необхідне для життя і побожності. І як було нагадано, цей місяць, день подяки Тобі, нашому Богу і Спасителю, за все, що маємо в житті нашому, Господи, а маємо все, хліб і до хліба. Слава Тобі, наш Боже, бо Ти благословляєш всім нам, Боже, разом з тим, даруй мудрості нам, мені, моїй дружині, моїм дітям, моїм внукам, Господи. Найперше, щоб трималися Тебе, Господи, трималися Твоїх слів, вивчали Твоє Слово і збудовувалися самі, Господи, допомагали іншим слідувати за Тобою, Господи.
Дякую тобі, Боже, що ти знову нагадуєш про те, що нам кожного часу потрібно робити вибір в своєму житті, Господи. Допоможи, Боже, щоб цей вибір був особливий і особливий перед Твоїм лицем, Господи. Щоб ми вибирали те, що потрібно для нашого життя і те, що Ти дозволяєш нам, Господи. Благослови, допоможи в цьому, любе Ісусе. Моя молитва, Господи, за церкву цю, Господи, котрі є сьогодні, Боже, благослови її, Боже. Ти знаєш кожного, зокрема, Боже, кожного члена, Боже, служителів, пасторів, Господи. Всіх благослови, допоможи, бо кожен має щось, якісь особливі переживання, Боже, потіші, зміцни, Боже, здоров'я подай необхідне, і мудрість Твою, Господи, любе Ісусе, поклоняємось Тобі, славимо Тебе, Боже. І хай через все наше життя славиться ім'я Твоє, великого Бога і Спасителя нашого, бо Тобі належить слава, честь, хвала і поклоніння, добрий Бог наш, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Разом Тебе славим ім'я Твоє, достойні Ти слави і честі, велике Твоє милосердя, милості Твої великі, великі і чинні діла Твої, Господи. Слава Тебе за Слово Твоє, Господи, якому ми хочемо бути вірним, хочемо чути його завжди від Тебе. І розуміти, і виконувати своє в житті, Господи, прости, що було не по волі, чи просто де ми, Господь, не являємося, не були вірними тобі, Господь. Прости, де, Господь, не виконали Твоє слово. І поможе, Господи, дійсно, щоб наші думи, ми всі служили тобі вірно, Господи. Боже. І в цей час важкий, час цієї останньої дії, Господь, знайди тих людей вірних, які як цей Гедеон і його друзі, висвітлять вперед твоєю зброєю, щоб поразити ворога, щоб виконати твоє слово. Господи, просимо тебе, нехай твоє царство розширяється. Спасай багатьох людей, Господь. Обновлюй твій народ, Господь. Обнови твою церкву. Пробуди нас, Господь. І щоб ще це пробудження, це покаяння прийшло для багатьох-багатьох людей цього світу, Господь. Тих людей, які нас окружають, Господи. Просимо Тебе, відкрий небо, і нехай Твоя благодать поліється, нехай будеш ти прославлений перед приходом Твоїм, Господь, в цій обновленій, в живій церкві Твоїй. Благослови всіх нас тут, розпусти з миром, і нехай завжди святиться ім'я Твоє, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Амінь. Господь Бог наш, ми приходимо в цей час до Тебе і дякуємо Тобі за ту милість і ласку, за ту благодать, проявлену до нас, за ту велику жертвену любов, Господь, за те, що Ти віддав себе заради мене, заради кожного з нас, і ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке є живе і діяльне, яке говорить і навчає нас, яке наставляє, підкріпляє, докоряє, Господь. Ми просимо Тебе, допоможи нам дійсно бути вдячними Тобі завжди, приносити цю хвалу і подяку при любих обставинах нашого життя. І допоможи нам бути вірними, Господи, тим речам, і бути вірними тим словам, Господь, які записані в Слові Твоєму, тим істинам, Господь, поступати, служити і робити так, як Ти хочеш це бачити в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за цю помісну церкву, ми просимо Твого благословення. Ти благослови пастора, благослови служителів, благослови кожного члена церкви, Ти благослови, Господь, ту працю, яка тут здійснюється, Господь. Ми дякуємо Тобі за цю спільність, що можемо разом служити Тобі, славити Тебе, разом молитися і, Господи, разом дякувати Тобі, тому що тільки Ти достоїн цієї слави. Тобі нехай буде хвала і подяка за все. Амінь. Амінь. Нас не допусти.
Слава Боже тобі в Трійці Пресвятій, що поклине завтра день почати свій. Слава Боже тобі в Трійці Пресвятій. Амінь. Слава Господу за всі благословіння, за те, що ми мали сьогодні чудовий день відпочинку для нашого тіла і душі, і за спільність перед Божим лицем, що ми мали разом із нашою сусідньою церквою, адже Господь нас любить всіх одинаково. Ми, я думаю, якщо були уважні, вранці слухали Слово Господнє, Господь нас заохочував, щоб ми правильно розставляли пріоритети. І на першому місці повинен хто бути? Господь, Бог. Правильно, ми знаємо правильні відповіді. Далі ми чули про те, що Бог нас закликає, щоб ми були завжди вдячними. Тому нагадую ще раз, щоб ми пам'ятали, що Господь нас так рясно благословляє в цій країні, щоб ми ніколи не нарікали, не бурчали, можливо, не виражали незадоволення, а завжди з наших уст виходило тільки благословіння, тільки вдячність, тільки задоволені, правильні, позитивні слова. Адже ми діти Небесного Царя. І в нас повинні бути тільки слова благословіння. Тому хочу всіх нас, щоб ми пам'ятали про це. І також ми чули про те, що нам необхідно бути світлом, бути сіллю, запашністю. Ось як до того нас закликає Боже Слово, щоб дійсно ми відображали нашого Господа в нашому житті і ходженні. І також ми чули про вибір. Друзі дорогі, Господь не шукає здібних. Він шукає вірних і робить їх здібними. Чи не так? Так само, як Гедеон. Він, напевно, боявся, напевно, ми читаємо цю історію, але Господь провів його таким способом, що перемога була від Господа, тому що Господь сказав, я піду з вами. І коли ми переходимо через обставини життя, де нам важко, де є переживання, пам'ятаємо, що Господь поряд з нами, ніколи нас не залишає. Давайте ми озброїмося цією думкою і завжди, щоб ми розуміли, що Господь нас ніколи не залишить, бо Він є наш батько, а ми Його є діти. Він нас любить і полюбив нас любов'ю віковічною. Друзі, дорогі, хочу від вашого імені подякувати нашим гостям, які прийшли, які знаходяться тут в хорі, в залі, напевно, і в лиці всієї церкви хочу подякувати пастору Валентину, який прийшов разом із хором, і ми могли разом славити ім'я Господнє, дякувати Богові за всі його милості. Нехай Господь вас поблагословить і дасть вам сили, натхнення і єдності, і злагоди, і миру, і любові. Оце того, чого ми вам бажаємо, і собі теж, я думаю, що бажаємо цього. Хочемо, щоб це перебувало, нас Господь об'єднував. Кілька оголошень. Перед тим, як ми заспіваємо разом іще пісню і будемо молитися заключною молитвою. Чи наше служіння вечірнє добігло свого кінця, вівторок ми будемо мати також вивчення Слова Господнього. Будуть гості, можливо, якщо дасть Бог нам таку можливість теж. Буде співак Володимир Лімаренко. В четвер ми хочемо провести служіння подяки Господу за всі благословіння Його милості. Отже, запрошуємо на 10-ту годину всіх прийти в дім молитви для спільної подяки і прославлення Господнього імені. В суботу 25-го ми будемо мати о 8-й годині також спеціальну молитву. І 26-го в неділю, якщо Господь дасть нам життя, ми будемо мати знову служіння о 10-й вранці. А о 6-й вечора буде молодіжне спільне служіння. А ми, батьки, будемо молитися, що Господь поблагословив нашу молодь, яка буде проводити це спільне служіння. Хочу нагадати, що 2 грудня вже, зауважте, буквально через якийсь короткий час ми вже переходимо в останній місяць цього року. Швидко плине час, правда так? Я не знаю, як вас, можливо, вас повільніше, а в мене дуже швидко час йде. Хтось сказав, що спочатку час йшов, потім час біг, летів, а зараз? Бачите, скільки епітетів. Часу вже немає, так. Час ще є, друзі. Час ще є, часу не буде. Ми читаємо в об'явленні, що летів ангел, який казав, що часу вже не буде. Поки ще є час. Давайте будемо робити добро один одному.
і поважати один одного з любов'ю відносячись. Так що хочу нагадати, 2 грудня о 10 ранку в церкві «Джерело життя» буде проходити, ми знаємо, маємо спільний проєкт «Мамине гніздечко», тому хочу, користуючись нагодою, запросити всіх молодих мам, яких діти до 5 років, можливо, вагітні є. Там буде гінеколог з 30-літнім стажем Ірина Попова, яка буде розповідати мамам, як правильно діток виховувати, як правильно зі сторони лікарської доглядати дітей маленьких і мамам, які вагітні. Я думаю, що кожен, хто, знаєте, часом кажуть так, що старші мами кажуть бабусі, нас ніхто не вчив, і ці якось навчаться. Я думаю, що ми живемо в такий час, що є можливість навчатися, тому заохочуємо, якщо є така можливість прийти, прийдіть, і це буде благословенням, щоб ми могли прийняти якийсь певний досвід. І в цьому Господь нам теж допоможе. Кожна справа, яка робиться, вона робиться в Боже ім'я і для нашого блага. Різдвяні свята розпочинаються незабаром, тому запрошуємо, щоб батьки подбали про подарунки для діток. Ось. І також